яка не поставляла зброю Росії, принаймні про такі висновки розслідування, запевняє президент ПАР Сиріл Рамафоса. Каже, слідчі не виявили жодних доказів зв'язку навантаженого озброєнням корабля з Ерефією. Каже, що він доправляв обладнання для Національних сил оборони ПАР. Водночас африканський президент відмовився розкривати деталі. Це може наразити на небезпеку важливі військові операції країни. Скандал з постачанням південноафриканської зброї до Росії спалахнув у травні. Посолка Шаупар звинуватила уряд Рамафоси у контактах з РФ. Нібито російський корабель завантажив зброю на військовій базі у місті Кейптаун. Американська амбасадорка розкритикувала тамтешній уряд. Переконувала, передача летальних засобів Росії суперечить принципу нейтралітету. Група слідчих не знайшла доказів того, що на судні була зброя для експорту. Також встановили, немає жодних доказів, що судно перевозило зброю з Південної Африки до Росії. Якщо зважити на всі обставини, то жодне звинувачення у постачанні зброї до РФ не підтвердилось. І жоден з тих, хто робив ці заяви, не зміг надати доказів на підтвердження тих претензій, які висунули на адресу нашої країни. Чоловіки, які здобувають другу освіту після 30 років, не матимуть відстрочку від мобілізації. Відповідний законопроєкт зареєстрували у парламенті. Його зареєстрував Федір Веніславський, представник президента у Верховній Раді. В етері «Єдиних новин» він зазначив, що право на відстрочку матимуть лише ті, хто послідовно продовжують навчання. Законодавча ініціатива спрямована на тих абітурієнтів, які по досягненню 30 років вирішили здобути другу, третю, п'яту вищу освіту. В 2022 році після повномасштабного вторгнення кількість таких студентів від 25 до 60, образно кажучи, років зросла втричі. Тому це точно є зловживання, наскільки воно масове, можна судити виключно з цифр. Новий перелік хвороб, який дозволяє мобілізація, затвердили в Міністерстві оборони. Тепер придатність до військової служби встановлюватимуть за новими правилами. Згідно до положення про військово-лікарську експертизу в ЗСУ, зміни внесли наказом від 18 серпня, згодом вони набули чинності. Зокрема, виключили такі захворювання, як клінічно-виліковний туберкульоз, вірусні гепатити з незначними порушеннями функцій, безсимптомний ВІЛ, повільно прогресуючі або ж не прогресуючі хвороби крові, захворювання ендокринної системи з незначними порушеннями функцій. Легкі та короткотривалі вияви психічних розладів, невротичні розлади, повільно прогресуючі хвороби центральної нервової системи, а також епізодичні розлади, крім епілепсії. Також військово-лікарські комісії мають не лише визнати людину обмежено придатною, а й ухвалити постанову про придатність до військової служби за конкретною спеціальністю. Наш проєкт «Машина часу» продовжує етер 5-го. Після того повернемося з марафоном, поговоримо про те, як гокей в Росії став елементом пропаганди, зет-пропаганди, а також про ситуацію на півдні. Наталя Гуменюк з нами буде на зв'язку. Рік 2009. Національний банк України викарбував пам'ятну монету на честь не видатної події чи людини, а цілого козацького роду – Галаганів. Цей рід – наче уособлення всієї історії України, тільки у форматі шекспірівської трагедії. Він дав Україні незрівнянних героїв і підступних зрадників, став жертвою родового прокляття, від якого загинув, щоб згодом воскреснути у новому і вкрай суперечливому образі. Але про все за чергою. Перший відомий представник роду Галаганів був без перебільшення національним героєм епічного масштабу. Звали його Микита, і був він реєстровим козаком у війську Речі Посполитої. Але проміняв військову кар'єру на непевну долю повстанця. Молодому козаку у реєстровцях не сиділося. Він взяв участь аж у 3 повстаннях проти Польщі. 2 останні виступи були придушені, але Микита вижив і до рук поляків не потрапив. Однак втратив місце у реєстрі і заочно був записаний кріпаком князя Яремії Вишневецького. В останні роки золотого спокою перед Хмельниччиною Микита Галаган пішов у похід з отаманом Максимом Гулаком. Той не хотів коритися переможцем після поразки, тому зібрав експедиційний корпус і вирушив на допомогу кримським татарам. Під ту пору у татарів виникли проблеми із мешканцями нинішньої Росії – черкесами. Їхні князі вирішили відбити у кримського хана передгір'я Кавказу та оголосили війну. Завдяки появі 7-тисячного корпусу Гулака татари зважилися дати відсіч. Козацько-татарське військо розгромило черкесів і відтіснило їх назад у гори. На допомогу кавказцям прийшли і інші майбутні росіяни – калмики та волзькі нагайці. Але козаки розбили і їх. Після Кавказької кампанії козаки Гулака отримали найвищі рекомендації кримського хана і були найняті турецьким султаном Ібрагімом I. Той задіяв козацьку піхоту на боротьбі з Персією, і Запорізький корпус дійшов аж до Єревану. Султан дуже був задоволений цими успіхами козаків, він їх щедро винагородив, і Микита Галаган раптом став багатієм. Він зміг повернутися в Україну, дати хабар Яремії Вишневецької і, по суті, викупити себе з кріпацтва, записатись міщанином, поселитись в Корсуні і навіть одружитись. Але мирним життям він не встиг зажити, тому що почалась козацька революція Богдана Хмельницького, і Микита Галаган знову кинувся у вир боротьби. Час його слави настав у травні 1648-го, коли коронне військо Речі Посполитої підійшло до Корсуня. Козаки, навіть із союзними татарами Тугайбея, поступались поляками у кінноті і артилерії, тож ворога треба було взяти хитрістю. Добровольцем став Микита Галаган. Він пішов на самогубчу місію, яка полягала в тому, що він добровільно здається полякам в полон. Поляки, відповідно, отримавши полоненого під тортурами, вибивають з нього свідчення про козацьку армію. Він пішов на тортури, але розказав полякам, що армія Хмельницького і армія Тугайбея, вони складають величезну масу військ, десь до 100 тисяч чоловік. До них на допомогу йде ще й хан з усією ордою. Тобто шансів у коронної армії немає ніяких, треба відступати. Галаган настільки залякав польських командирів, що вони побоялися відходити з боєм відкритими шляхами. Натомість змусили козака вказати їм шлях до прихованої втечі. І той, начебто вимушено, повів їх через найглибший яр, відомий як Крива Балка. В результаті коронна армія збилася в колону, пішла вузькими дорогами через яри і натрапила прямо на підготовлену засаду Максима Кривоноса з шанцями, встановленими гарматами і так далі. На звуки гармат в тил колони, розтягнутої колони коронної армії, вдаряє основне військо Хмельницького і Тугайбея. Розгром був повним. Єдине, що Микита Галаган перемоги не побачив, його поляки встигли зарубати.